2019. Да. Персональна виставка українського художника, київського художника Андрія Кулагіна. Це не просто видатна особистість, яка відома в Україні, вона відома в усьому світі. І це художник-живописець, художник-графік. Він народився в Казахстані у 1961 році, закінчив графічний факультет Семипалатинського педагогічного інституту. І більш ніж 20 років живе і твориться в Україні. Художник перший серед українських художників, який мав персональну виставку у центрі сучасного мистецтва Жоржа Помпіду. Це художник, який створив портрет папи римського Іоанна Павла ІІ. І цей портрет знаходиться у Ватикані, в Пінакотеці, поруч з іншими творами, іншими портретами понтифіків, які зроблені художниками зі світовими іменами. Це художник, який має золоту медаль Ватикану за внесок у розвиток світового мистецтва. І крім цього того, крім того, що він творить, що у нього такі цікаві полотна, як пейзажі, як натюрморти, як портрети, як історичні картини, він ще займається педагогічною діяльністю. Це художник, який з 2014 року по сьогодні працює, очолює Народну студію, правильно я кажу, Київського політехнічного інституту Ігоря Сікорського, а також він започаткував, очолив міжнародну онлайн університет образотворчого мистецтва. Також це людина, яка займається гуманітарною, волонтерською діяльністю, особливо в ці наші буремні часи. Нещодавно приймав участь у проєкції галереї Софії Київської. Дуже цікаво. Ну, після того, що було? Так, художник розповість про себе сам пізніше, але я зараз хочу надати слово мистецтвознавцю Ніні Михайлівні Клименко, екс-очільниці нашого музею. Ми прошу пані Ніну Михайлівну розповісти трошки про художника. Ви знайомий з першої виставки, тому слово вам, будь ласка. Шановні друзі, дуже приємно бачити в стінах музею такого видатного і професійного художника, як Андрій Павлович. Андрій Павлович виставляється у нас в музеї вже не перший раз. От. І роботи його завжди відрізнялися професіоналізмом. Не можна сказати, що якщо кожна виставка, вона говорить про художника, про його тематику, про його інтереси. Знаєте, з кожною виставкою художник більше і більше знайомить глядача, і глядач більше усвідомлює оцей професіоналізм. Мені дуже приємно, що Андрій Павлович, не забуває часи, і в такий скрутний час все-таки знайшов можливість познайомити глядачів з таким невеличким відрізом своєї творчості Андрія Павловича, крім мистецтва. Це його і робота, і хобі, і душа тут, і все, що він, як кажуть, надбав за своє життя. Ілі супер-директор, який тут закладував основу музею, услышав добрі слова. Спасибо большое. І вам спасибо. Я хочу запросити до слова Оксану Пушенкову, кандидата філософських наук, співробітника музею. Будь ласка, пані Оксана. Добрий день усім. Отже, Андрій Кулагін в нашому музеї. Чудові картини.
І коли я спостерігала саме от ту невеличку частину, да, яку великої спадщини нашого музею, я згадала слова мистецтвознавця Пітера Осборна про те, що ми живемо всі в сучасному світі, але в різних ментальних світах, да, в різній темпоральності. Хтось живе в 19 столітті, хтось в первісну добу, хтось в античності, відчуває цю епоху через себе. Да? Чому? Тому що мені ваші роботи навіяли добу відродження. Я подумала, чому саме? А тому що вони яскраві, соковиті, і вони от саме актуалізують присутність. Сьогодні не вистачає в нашому медійному світі. Так? Далі це зв'язок з реалістичною традицією. Не дивлячись на те, що в вашій творчості присутні різні новації, експерименти з імпресіонізмом, постімпресіонізмом, сюрреалізмом, так? Все рівно цей зв'язок з традицією, він з класичною традицією, так? З тим реалізмом, на кращому розумінні цього слова, він зберігається. Третє – це творчість. Людина творча. Надзвичайно талановита, оскільки я про вас дізнавалася інформація, то перше з вами маю честь спілкуватись, це саме творчість як супорядність Богові в його здатності творити. Саме це ж є ознакою відродження. Саме тоді людина усвідомила свою таку глибинну творчу сутність. Дивитись духовним досвідом, вона говорить, що таке школа? Школа – це те, що розвивається. Так? Це не те, що просто зібрали щось, повторюємо. Це те, що ми на основі попереднього досвіду розвиваємо, спрямовуємо в майбутнє. І саме тому все ж таки хотілося б сказати, що ви художник постсучасний, дивлячись на деякі мотиви і того ж самого гедонізму до відродження. Да? Це моє особисте спостереження. А чому ви постсучасний? Теж багато хто говорить про, ну, навіщо такий термін використовувати? Ми ж всі живемо в сучасності, яка така постсучасність? Постсучасність – це дуже важливий термін сьогодення. Це практики, які ми закладаємо сьогодні, але які будуть служити нам у майбутньому. І саме тут хотілося б згадати про вашу цю міжнародну теж діяльність, так? Те, що ви позиціонуєте українське мистецтво і на міжнародній арені, це дуже важливий момент. Це саме те, що має робити український художник от після нашої перемоги, так? Коли в світі будуть казати, ну, ти такий витривалий, як українець, так? Пригадай про це. І от і художники, не лише спортсмени, але й художники себе мають позиціонувати у всьому світові, мабуть, усі будуть цим захоплюватися і будуть зацікавлені саме нашою ментальністю, так, українці, хто такі українці, і ви це вже робите. Це надзвичайно важлива справа. Вдячні за вашу творчість. Це велике свято для нашого міста. Дякую щиро. Друзі, знаю, є черкаські. Кстати, сьогодні день рождения. Мы ее поздравляем. Выставка подарок. Сегодня Международный день солидарности журналистов. Да? Да. Я вас дважды поздравляю. Вы с нами тогда родители. Или по этому профессию придурили. Да, ну это не про меня. Андрей Павлович, мы очень рады вітати вас в этом зале. Вы видите, как затишно в Черкасах вас зустрічають. І пам'ятають вас, що ви жили на Черкащині, і наша дружба почалася в Тальному. Ви, Андрій Павлович, тільки знайомив нас своїми майбутніми роботами. Сьогодні ми, спостерігаючи за вашою творчістю вже в Києві і за вашою міжнародною діяльністю, дуже щасливі, що ми знайомі з вами, що ми дружимо з вами, що ви така світла, така особистість у нашому житті є. І мене, ви бачите, творчість Андрія Павловича дуже багатогранна, дуже глибока, професійна. І це навіть за кордон не треба їздити, подивитись його полотна. І можна дуже багато
збагатитися цією спадщиною. Так що я бажаю всім глядачам розглядати ці картини, ходити на виставку, говорити з тим друзям, щоб вони приходили і запам'ятали цю творчість. І Андрій Павлович, вам бажаємо нових творчих напрацювань, нових виставок і почастіше приїжджати в Черкас. Спасибо большое, дорогие друзья, что вы жертвуете свое время, пришли на выставку, прикоснуться к великому, доброму, вечному. Спасибо большое, можно сказать, мой старый друг, что вы тут рядом со мной и поздравили и поддержали меня. Говорят, один человек стоит десятерых. Вот один человек стоит 100 человек. Я буду считать, что сегодня очень много людей пришло, потому что вы здесь. Я думал, конечно, что я увижу ее мужа, очень хорошего, сильного художника. Может быть, после Нарбута, но Нарбут больше раскрученный, конечно, был. Но после Нарбута, наверное, это был второй человек по мастерству. Но жизнь расставила по-другому, и я могу только приветствовать здесь жену. Да, дорогие, что я могу сказать о своем творчестве? В это время сделана была в пандемию вот эта в основном все картины, но у меня была еще выставка. К этой выставке еще очень много было работ, посвященных Карине. Хорошая очень работа. Но эта выставка возвращается с другого места. А я не тот человек, который говорит, ну вы знаете, все художники должны быть голодными. Я говорю, все художники должны быть сытыми, очень сытыми. И поэтому часть картин там продали. Продали, и это остатки той выставки приехали сюда. И не худшие остатки. Единственное, что я на той выставке, когда она была, я сказал, не троньте мне ни за какие деньги одну работу. Вот эту. И остальное продавайте, что хотите. И о творчестве, вы знаете, без творчества человек не может жить. Мне очень понравилось одно сравнение, когда Бог творил мир, Он сказал, что да произведет вода рыб морских, да произведет земля растения. А когда о человеке Он сказал, я произведу человека. И вот так, если рыбу вынешь из воды, она сдохнет. Дерево вынешь из земли, оно сдохнет. А человек оторвешь от Бога, он не человек. А Бог сказал, вы на меня похожи только одни. Это творчество. И я счастливый человек. Вы знаете, художник, когда его зовут кушать дома, ну меня с детства зовут, пошли кушать. Я все время оттягиваю это. Уже остывает, уже остыло. Это все знакомо. То есть художник – это тот человек, который теряется во времени. Он не замечает время. Для него время, ну, не существует. Но то время не существует. У меня дома 25 часов. И все равно они меня не заставляют пойти покушать. Но у человека есть еще один момент в жизни, когда он забывает о времени, ну, секс. Кто знает, кто, ну какое там время? И еще. А это не всем дано. Когда молишься, ты уже забываешь о времени. То есть вот молишься, и вот, ну, нет времени. Бог, и ты, а где время? Нет времени.
То есть теряешься во времени. Вот я счастливый человек. Мне Бог дал все вот эти три, я называю три оргазма пережить. Вот эти вот три возможности, когда ты теряешься во времени. Творчество, конечно, любовь бесконечная и молитва. Я верующий человек. И эта выставка вам свидетельство о той части моей жизни. Как я чувствую себя в творчестве? Когда я был молодым человеком, у меня картины были очень заумные и очень философские. В среднем возрасте они были больше наполнены какими-то фигуративами, вот типа вот таких фигуративов. А, наверное, я уже к зениту все равно иду в своей жизни. Мне 62-й год, я плюс больной человек очень. Когда там что там осталось, не знаю, но все равно зенит уже. И вот мне хочется быть более бесшабашным и не задумываться ни о смысле, ни о чем. Просто писать. Писать хорошо, грамотно, но просто писать картины. Я не хочу философствовать. И сейчас время уникальное. Сейчас все бросились на теме делать себе имя. Вы знаете, в Киеве просто посходили с ума. Война. Замечательное время, вы слышите? Можно имя сделать себе, не будучи талантливым человеком. Просто взять хорошую тему. И просто подурили. Я сказал, а я наложу табу, я эту тему вообще не возьму. Я нашел себе лазейку. Лазейка такая. Я говорю, когда выставка идет, и там разруха, война, стрельба, кровь и все, и вдруг появляется пляж или еще что-то. Мне говорят, а что так? Я говорю, я не говорю воинам, повертайтесь живыми сюда, не к разрухе, а к этой красоте. Я не хочу вам вот эту разруху. Разруху вам уже принесли, вам уже все это ваши семьи перетерпели. Идите сюда, к цветам, к пляжу, ко всему этому. И люди меня поняли. Я сказал, я сделаю картину о войне, когда война закончится. Я буду знать, как она закончилась, кто пострадал по-настоящему, какой был договорняк и с кем, а договорняк будет, потому что по-другому не будет, ни одна война не заканчивалась. И тогда только я имею право сделать тот шедевр, который будет называться «Посвящен войне». А сейчас, вот это для моих воинов, которых я каждый день вижу из пятого этажа, они идут, эти мальчики, этот генофонд Украины, который бросается в этот кошмар и перемалывается, это сжирает война новых и новых. Я о любых людях не говорю, они очень пострадали. И я участвую во многих проектах, где надо пожертвовать картинами, и я, ну я не знаю, может я правильно делаю, неправильно. Я ни одну картину в это время не дарю армии на продажу. Я сказал, 50 на 50. Почему? Тогда я знаю, что она не украдена. Я знаю, что она пошла, если я получаю 50% от продаж, значит, эта картина действительно была правильно продана, и эти деньги, 50%, пошли на армию. Если так будут каждый зарплаты делать, я думаю, что ну, все окей. Поэтому и эта выставка посвящена нашему времени. Она в этом времени, она посвящена тому, к чему мы должны вернуться. Ну не может все время идти война. Пусть она скорее забудется вообще. Почему те, кто раньше воевали, а я же ну, как, помню те, кто возвращались с войны, у меня родители, дети войны. Я помню это время, и те, кто по-настоящему воевали, они не любили говорить о войне, они хотели ее забыть. А те, кто на бумаге воевал,
Тебе розказували все, де увидели в фільмах, прочитали в книжках, вони як-то делали якісь компіляції, прив'язували до своєму імені, і героїзм у них аж дорогущий верхом шли. Поэтому пусть это все забудется, это время. И те враги, которые сегодня, да, враги ужасные, пусть будут друзьями, мы должны научиться дружить. Вы знаете, я думаю все время, как эту войну можно было закончить, если бы ума хватило, как в Первую мировую, вылезли с окопов и начали обниматься, целоваться и проклинать своих правителей. Закончилась бы война. И дохода бы не было властям, а народ бы нормально вздохнул. А мы радуемся, там убили тысячу, там две, там тысячу, там три. Это люди. Нет ни немца, ни француза, ни русского, ни американца. Перед Богом все они люди. И поэтому я очень хочу, чтобы эта война закончилась человечностью. А наши картины, наше все будет посвящено тому, что жизнь. Мир, любовь, жизнь и бесконечность хороших, правильных отношений.